Ракетникам Кременчуцької військової частини А-1546 народний депутат України Юрій Шаповалов допомагає вже не вперше. Місяць тому нардеп особисто їздив у зону АТО і передав військовослужбовцям тактичні планшети із програмами для ефективного ведення залпового вогню. Також народний обранець забезпечив наших захисників ноутбуками та необхідними електроприладами, які стали у нагоді для проживання у польових умовах та веденні бою. Підтримку нардепа кременчуцькі вояки відчувають і по сьогодні. Наразі у військовій частині А-1546 перебуває більше 150 військовослужбовців. Декілька разів на тиждень армійці користуються лазнею, яка знаходиться на території військової частини. Але в казармі, де солдати відпочивають, прийняти душ неможливо. Там відсутня гаряча вода. Цю проблему вирішили. Щоб військові почували себе комфортно, народний депутат Юрій Шаповалов придбав два бойлери для нагріву води. І сьогодні помічник народного обранця Володимир Пилипенко передав водонагрівець військовослужбовцям. От имени народного депутата хочу вам передать эти бойлеры, чтобы, так сказать, ваш быт был более налажен, особенно в это время, когда и похолодало. Я так понимаю, это будет один для казармы, один будет для медсанчасти. Поэтому всего хорошего, пользуйтесь, чтобы у вас была теплая водичка, чтобы вам было приятно этим. Большое спасибо. Командная часть выражает благодарность народному депутату Шаповалову Юрию Анатольевичу в лице его помощника Пилипенко Владимира о том, что нам очередной раз оказали помощь в том, что нужно, ну, казармы старого типа, горячей воды нет, чтобы солдатики не чувствовали себя оторванными от дома, улучшились их бытовые условия, чтобы они могли практически каждый день принимать горячий душ. Вот. И улучшилось как говорится, обеспечение нашей санчасти. Большое спасибо.